Віталія Савченко. Гноми-рятівники. Читає Семків Віра. У казковому лісі, недалечко синього озера, в дуплі старезного дуба живе сім'я гномів. Дідусь, бабуся, татусь Тук, матуся Ліля та двійко непосидючих близнюків-синочків. Назвали їх тут і там. Зазвичай родина гномів, як і всі їх сусіди, має купку різних справ. Усі працюють, не лінкують. Татусь працює лікарем у лікарні. Ох, і багатенько ж у нього роботи, бо лікує і тварин, і комах. Та й сусідів гномів лікує іноді теж, хоч гноми не так вже й часто хворіють. Мама працює вихователькою у гномівському дитсадку. І усі вихованці дуже люблять за веселу вдачу та за те, що знає і розповідає малечі безліч цікавих казок. Бабуся – чудовий пекар. Вона має домашню пекарню-крамничку, де пече і продає смачні запашні пиріжечки та булочки. А ще тістечка, пундики, пампушки, ватрушки, кекси, печиво, пряники та пироги. З цілого містечка сходяться до її крамнички покупці-гноми за різними смаколиками. Дідусь зараз на пенсії. Колись він працював майстром іграшок. Тепер він глядить непосидючих внучат-близнюків. Іноді майструє їм нові забавки, але найчастіше сидить у великому плетеному кріслі, п'є малиновий чай з бабусиною випічкою та читає місцеву газету, аби знати усі новини містечка гномів та світу гномів. Ну а малюки тут і там, як і всі діти, то граються, то бешкетують, трішки галасують, засипають усіх питаннями і всюди, як каже бабуня, стромляють свого цікавого носа. Сьогодні, вкрай замучивши дідуся питаннями, залишили його пити чай з пряниками, а самі, вхопивши попиріжечку з суницею, помчали до бабусі в пекарню, бо вона вже давно їх гукала. «Ось нарешті й ви, розбишаки!» – жартома насварила бабуня. «Беріть мерщій по відерку та біжіть до лісу, мої любі. Там, на соничній галявині, якраз запашні сунички дозрівають. Назбирайте мені їх для пиріжків». «Гаразд!» – озвалися хлоп'ята, вхопили відерця і гайда до лісу, котрий був зовсім поряд з їхнім дубом-домом. Малюки швидко дісталися галявини, бо добре знали дорогу, адже частенько тут бували і сунички рвали. Тут і там кинулися на випередки збирати духмяні ягідки, вже уявляючи, яких смачних пиріжечків бабуня напече із суничками. Аж раптом почули, як хтось тихесенько плаче. «Хто це? Хто?» – розгублено озиралися довкола малюки. І враз побачили красивого метелика, що сидів на листочку кульбабки і витирав лапками заплакане личко. «Що з тобою, метелику? Чого ти плачеш?» «Ой, друзі, біда! Літав я собі від квіточки до квіточки, смакував солодким нектаром, аж налетів сильний вітер, закрутив мене вихором. Я впав і, здається, зламав крильце. Болить дуже, не те, що летіти, розправити крильце не можу. Що тепер буде?» Заметушилися наші гноми у пошуках порятунку. Там і тут стали радитися, як бути. «Треба ж метелика із халепи виручати. Що робити будемо?» – спитав тут. «Що-що? Треба по допомогу бігти. Самі не впораємося», – відказав там. «Давай я залишуся з метеликом, бо його не можна самого тут кидати», – сказав тут. «А ти бери свої відерці з суницями, віднеси бабусі і мерщій до дідуся. Хай викликає швидку допомогу. Розкажеш, де саме нас віднайти? Тільки поквапся, бо сонечко вже скоро сідатиме». «Гаразд», – відказав там, схопив своє відерко і побіг чимдуж додому. «Ти не журися, метелику, все буде гаразд. Наш татусь – лікар. Він тебе швидко вилікує, от побачиш», – заспокоював тут метелика. А тим часом там віддав бабуні сонечки і вихором помчав до дідуся Хоми.
«Дідусю!» – крикнувши з порога. «Там таке! Скоріш телефонуй татові в лікарню! Хай вийшли швидку допомогу! Метелик в біді!» І там став похапцем розповідати дідусеві про метелика і про тута, котрий залишився на галявині з хворим. Дідусь відразу зателефонував до лікарні, розповів, у чому справа і де шукати хворого. За кілька хвилин у бік сонячної галявини вирушила швидка допомога, дядечко Джміль та два комарики із носилками. Хутко надали метеликові першу допомогу, посадили на носилки і рушили до лікарні. Невдовзі стомлений, але радий, що метелика врятовано, приплентався додому тут. Віддав бабусі своє відерко з суницями і попросив: «Бабусенько, спечи, будь ласка, смачних пиріжечків для метелика, а ми з тамом, якщо татусь дозволить, підемо завтра до лікарні, провідаємо його і віддамо гостинці. А якщо відвідувати ще не можна, то ми татусем їх передамо». «Добре, сонечко, добре», – лагідно мовила бабуся і погладила тута по русявій голівці. «Які ви з тамом добрі та чуйні у нас, гноменятка!» Увечері прийшов з роботи татусь Тук. Ще навіть не встиг руки помити, як там і тут його обступили і нумо випитувати: «Татусю, як там справи у метелика?» В один голос запитали. «Все добре, мої хороші, все добре. Завтра, якщо хочете, можете навідати свого нового приятеля», – відповів тато. «Ура, ура! Чудова новина!» Аж застрибали від радості на одній нозі довкола тата тут і там. «Біжимо до бабуні Гелі, глянемо, чи пиріжечки печуться», – вистрибуючи й далі на одній нозі, запропонував тут. «Гайда!» – відгукнувся там, і гномики помчали дивитися, чи готові гостинці для метелика. Наступного ранку братики-гноми вимилися, почистили зуби, чемно поснідали, вдяглися в чистенький одяг, навіть причесалися і одягли найкращі свої ковпачки. Тоді взяли приготовану бабусею торбинку з пиріжками і пляшечкою солодкого нектару і поважно рушили до лікарні. Там їх зустрів тато Тук, провів тама і тута до палати, де лікувався метелик. Малюки чемно постукали у двері. «Заходьте», – озвався метелик. «Привіт, друже, як твої справи? Приймай скоріш гостинці!» Стали торохтіти на випередки гномики і зчинили неймовірний галас, тому тато зробив їм зауваження. «У лікарні розмовляти треба тихо, не галасуючи, щоб не потривожити хворих». «Добре, добре, татусю», – мовили вже тихіше там і тут. «То як ти, метелику?» – знову запитали. «Завдяки вам, добре», – посміхнувся метелик. «Ви мене урятували, а ваш татусь – справжній чарівник. Гляньте на моє крильце, мов новеньке. Він каже, що за кілька днів уже зможе літати». «Чудово, чудово!» – радісно заплескали в долоньки братики. «Спасибі вам за гостинці, але мені самому стільки не з'їсти. Допомагайте!» – весело підморгнув метелик, а гномиків і припрошувати довго не довелося. Майже щодня там і тут відвідували нового друга, а коли його виписали з лікарні, то влаштували йому сюрприз. Зустрічали його біля воріт лікарні з повітряними кульками, солодощами та подарунками, щоб у метелика був гарний настрій.